Вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Кременчужани отримують доступне житло. Кременчук поповниться новими тролейбусами. Правоохоронці закликають пенсіонерів не вестися на хитрощі шахрадів. Про це та інше піде мова сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Сьогодні 108 кременчуцьких родин стали новоселами. Власниками квартир у новому 9-поверховому будинку у 278-му кварталі міста. Першому зведеному за державною програмою «Доступне житло». На урочистостях була Ірина Скрипачова. Для цих людей сьогодні мрія, аби власне помешкання стало реальністю, здійснилася. Неординарність події підтверджена поважними особами. На урочисте введення експлуатацію 36-го будинку у 278-му кварталі Кременчука приїхав з Києва заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Дмитро Ісаєнко, який зазначив, що в Україні за програмою «Доступне житло» ключі від нових квартир вже отримали більше 1000 родин. Відтепер ще й 85 кременчуцьких. Дуже приємно, що в цьому домі задіяні всі програми по соціальним ініціативам. Я хочу вам с радостью сказать, что вчера на кабинете министров было принято решение о продлении программы молодежного жилищного строительства. И в следующем году мы будем эту программу тоже финансировать. Розхвалював наше місто, яке в цьому році увійшло в десятку найкращих за рівнем життя в Україні, і присутній на урочистостях голова Полтавської облдержадміністрації Олександр Удовіченко. Хотів сказати про те, що Полтавщина зібрала за 8 місяців 14,2 мільярда гривень в різні казни, і державні, і місцеві. Це сьогодні третій результат держави, при нашому потенціалі 10-11. Це значить, що попередні покоління зробили серйозну основу економіки для того, щоб розвивати далі і промисловість, і сільське господарство. Якщо говорити про соціальні речі, то, безумовно, цей будинок якраз приклад того, що працюють державні програми. Це єдиний спосіб покращити життя кременчужан, вважає міський голова Олег Бабаєв. Семи родинам кременчуцьких лікарів у цьому допомогла і міська влада. Я вважаю всім тим, хто отримав і отримує лікарі в цьому будинку, щоб у вас завжди панувала щастя ваших населення. Завжди цей будинок був для вас приємним для життя. І я сподіваюся, що ми зусиллями, спільними зусиллями обласної ради, спільними зусиллями президента та кабінету міністрів будемо робити все, щоб такі будинки в нашому місті з'явилися як можна більше. Будівельникам слова щирої вдячності, подяки та оплески. Символічний ключ від будинку відтепер у руках голови правління новоствореного ОСББ. Відповідне слово і від новоселів. Збулись мої мрії, мрії моєї дитини та багатьох таких, як я, молодих сімей та їхніх дітей. Ми отримуємо власне житло. Від імені всіх я висловлюю сердечне спасибі нашому президенту, нашому уряду, що, не дивлячись на економічні труднощі, вони не забувають про молоді сім'ї. Перерізавши символічну стрічку, поважні гості оглянули трикімнатну квартиру родини, яка має 4 дітей. Цій родині пощастило двічі. Забудовник компанія «КБ-Лінк» взяла на себе усі витрати, а це 48 тисяч гривень, які пішли на обробку квартири, як говорять, під ключ. Програма успішна – це тільки її перші кроки. Ми повинні будувати багато, дешево і якісно, зазначив Дмитро Ісаєнко. Ми в цьому році плануємо, що ми здадимо порядка 4 тисяч квартир по всім програмам. По молодіжному жилищному будівництву – по 30 на 70 і по 3% кредитам. На сьогодні підписано порядка тисячі договорів по іпотеці 3% і десь около 1700 квартир по програмі 30 на 70. А всього по всім програмам около 4 тисяч квартир. Сьогодні гості побували ще на будівництві школи-садочка у 278 кварталі та на очисних спорудах у селі Червонознам'янка. Сьогодні у нас проблем з водою в Кременчуге немає, з її качеством.
Вже найближчим часом автопарк Кременчуцького тролейбусного управління має поповнитися 13 новими тролейбусами. Днями у місті відбувся тендер на надання лізингових послуг для поставки електротранспорту. По завершенню усіх тендерних процедур Кременчук отримає 10 нових звичайних та 3 спарених тролейбуси. Ще на початку 90-х років автопарк Кременчуцького тролейбусного управління налічував близько 70 одиниць транспорту. Але протягом 20 років нова техніка майже не закуповувалася, тож на кінець 2010 року на міських маршрутах курсувало вже 25 тролейбусів, а іноді 20. Але з приходом нової команди на чолі з головою міста Олегом Бабаєвим було взято курс на відродження в Кременчуці екологічно чистого виду транспорту. Мером, можна сказати, при першій зустрічі Олега Мендановича в тролейбусному управлінні була поставлена задача на розвиття електротранспорту в нашому місті. І з того моменту пішло, можна сказати, таке розвиття по-новому. Обучення, створен учебний центр при тролейбусному управлінні для обучення водителів тролейбуса. Ну і на даний момент ми обучили 2 групи. Третя закінчує своє обучення 30 октября екзамен в ГАІ. На сьогодні по місту вже курсує в середньому 38-40 тролейбусів щоденно, і цей вид транспорту користується населення все більшою популярністю. Враховуючи те, що пересувний склад автопарку підприємства вже має солідний вік служби на автошляхах Кременчука, керівництво міста прийняло рішення придбати для тролейбусного управління нові тролейбуси. Прийнято рішення о проведенні тендерних закупівель на приобретення лізингових послуг. На днях состоялось розкриття тендерної документації. Производиться обробка інформації. Прийняли участь в торгах 2 учасника. Це КРАЗ-лізинг і ЛАЗ-лізинг. По предварительним оцінкам, лучша пропозиція у КРАЗ-лізинг. По завершенні всіх тендерних процедур тролейбусне управління отримає 13 одиниць техніки, із них 10 звичайних та 3 спарених тролейбуси. Кременчуку вони обійдуться у суму 34 мільйони гривень, із яких 25 мільйонів – це кошти, вирощені від продажу муніципальних облігацій. Новенькі тролейбуси вийдуть на міські маршрути вже до кінця поточного року. У день виборів у Кременчуці проводитиметься екзит-пол – опитування на виході з дільниць виборців, які вже проголосували, і згодні вільно повідомити соціологам, за кого саме. Таке опитування має на меті виявити до офіційного проголошення хоча б попередні результати виборів. Також організатори екзит-полу вважають, що результати опитування свідчитимуть про прозорість виборів у Кременчуці. 28 жовтня на виходах з виборчих дільниць працюватимуть спеціально навчені студенти та представники громадських організацій міста, загалом 250 чоловік. Вони обиратимуть кожного 8-го з тих, хто виходить з дільниці, та питатимуть, за кого той проголосував. Вік та стать до уваги не братимуться. Екзит-пол у рамках проєкту «Чесний вибір» організовує Кременчуцька міська організація «Народно-демократична ліга молоді». Її голова Роман Каць закликав кременчужан піти на зустріч екзит-полівцям. Екзит-пол – це незалежне, анонімне, таємне опитування громадян, які проголосували на дільницях і можуть сказати вільно про свій вибір. Питаємо лише тих людей, які згодні дати свою відповідь. Тому ж закликаємо кременчужан не лякатися, говорити відверто, тому що це таємне, анонімне. Це нормальна практика. Результати екзит-полу Роман Каць має намір оприлюднити принаймні для журналістів уже о 21 годині 28 жовтня. І не раніше, аби не вплинути на волевиявлення кременчужан. 28 жовтня працюватиме гаряча телефонна лінія. На дзвінки виборців відповідатимуть юристи. Організатори проєкту «Чесний вибір» пропонують телефонувати у разі виникнення запитань або труднощів з голосуванням. Телефон гарячої лінії – 097-194-2793. Наближення виборів мало кого залишає байдужим. Рішення, за кого голосувати та чи йти на вибори взагалі, найчастіше приймаються саме за кілька днів до виборів. Наскільки рішуче налаштовані кременчужани скористатися своїм конституційним правом голосувати на виборах, ми запитали у них самих. Збираюся. Треба ж в Верховну Раду кого-то послати своїх. Обов'язково. Хтось має руководити країною. Страна не должна остаться без никого. Обязательно. Каждый гражданин Украины должен голосовать, чтобы нам лучше жилось. Нет. Почему? Никому не верю.
Іду, іду. Я кожен раз голосую. Кожен раз. Ні. Чому? А тому що я не вірю ні в одну партію. Звісно, іду. Обов'язково. Ну, я думаю, що повинно щось змінитися. Голосувати не буду, тому що всі не однакові, голосувати ні за кого. Звісно, збираюся. Я взагалі притягав до відповідальності тих, хто не приходить на вибори, тому що це значні кошти держава вкладає в цей процес. І якщо люди не приходять і марнують ці гроші, а потім якби така ситуація в країні, якщо всі недовольні, ну, якби, і вони при цьому не хочуть нічого змінити. Ну, от, тому я, звісно, прийду. Кременчуцькі правоохоронці закликають літніх людей бути уважними і не впускати сторонніх осіб до власної оселі. У місті з'явилися шахраї, які орудують під виглядом соціальних працівників. Крім того, міські правоохоронці повідомляють про малолітнього злодюжку, який, поцупивши чужу барсетку з документами та 1000 гривень, може опинитися за ґратами на термін до 3 років. Про все це у матеріалі Тетяни Андрієвої. Вже вкотре з початку цього року кременчуцькі правоохоронці зафіксували на території Кременчука випадок шахрайства, пов'язаний із діяльністю псевдосоціальних працівників. Як повідомили в прес-центрі Кременчуцького міського управління міліції, вчора вранці у двері до 70-річної жіночки позвонили. На порозі стояли 2 молоді жінки, які представилися соціальними працівниками. Спочатку вони повідомили, що принесли бабусі продуктовий пайок, а потім попросили її розміняти їм гроші. Схвильована подарунком із харчами, жіночка, нічого не підозрюючи, пішла до свого сховку із крованими заощадженнями і винесла купюри жінкам. Потім відволіклася, розбираючи продукти, а коли отямилася, то за дорогими гостями вріс слід простих. Із собою вони прихопили 8 тисяч гривень. Як говорять міліції, шахраї завжди діють за однією схемою. Задурюють голову людині пустими балачками, відволікаючи її увагу, забирають гроші і зникають. І такі випадки не поодинокі. І це незважаючи на постійні застереження як з боку правоохоронних органів, так і соціальних служб. Правоохоронні органи міста Кременчука черговий раз застерігають пенсіонерів про такі випадки. Прохання відразу звертатися до правоохоронних органів, якщо ви стали потерпілими від шахрайства, а також чітко запам'ятовувати, що і як, прикмети. Та саме краще не впускати в домівки невідомих громадян та перевіряти їх або ж документи, або ж перевіряти в соціальні служби, чи дійсно ці жінки працюють там, так як шахрайство реєструється дуже часто і в основному під виглядом соціальних працівників. Через свою неуважність став жертвою малолітнього злодія і 30-річний кременчужанин. Як розповів працівникам міліції потерпілий, коли він виходив з одної супермаркетів міста, у нього зазвонив мобільний телефон. Він підійшов на вулиці до лавочки, на якій сиділи люди, і поставив свою барсетку та відповів на дзвінок. Під час розмови ще слідкував за барсеткою, а коли на хвилинку відволікся, то побачив, що зник хлопчина, який сидів поруч, а разом із ним зникла й барсетка. В барсетці було майже 1000 гривень, флеш-карта та документи. Було встановлено, що крадіжку даної барсетки скоїв 14-літній мешканець Кременчуцького району, учень із однієї зі шкіл Кременчуцького району. Раніше він попадав в поле зору правоохоронців, але в зв'язку з тим, що він не досяг віку кримінальної відповідальності, він уникав від кримінальної відповідальності. Наразі по факту порушена кримінальна справа за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка вчинена шляхом вільного доступу. У неповнолітнього за місцем мешкання були вилучені речі потерпілого, а саме барсетка, флеш-карта та мобільний телефон, який він уже встиг придбати на викрадені гроші, що знаходилися в барсетці. Порушено кримінальну справу, яка передбачає покарання у вигляді виправних робіт або ж обмеження волі до 3 років. Інформаційний четвер підсумовано. Яких новин чекати від п'ятниці останнього дня політичної боротьби перед виборами, дізнаємося завтра. Бажаю вам внутрішньої гармонії, яким би метушливим не було ваше оточення. Побачимося!